На Буковині попрощалися ще з трьома героями, які загинули у бою за свободу та незалежність України. Молодшого сержанта Прокопоя Василя, воїна військової частини А-1556, в останній шлях провели 3 вересня на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Прощання з солдатом Андрусиком Сергієм, воїном військової частини А-3715, відбулося 4 вересня у селі Рідківці. Капітана Золотого Володимира, воїна військової частини А-1736, в останній шлях провели 5 вересня на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Слава та вічна пам'ять захисникам батьківщини. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.